Привіт усім, друзі! Мене звати Богдан, і не встиг я тільки подумати про те, що хочу потішити вас чимось Unix-подібним, але не лінуксовим. Як побачив, що релізнувся новий випуск OpenIndiana проєкту, який заснований на OpenSolaris, який своєю чергою компанією Oracle припинив підтримуватися. Тому, власне, і виник цей проєкт OpenIndiana, як його спадкоємець, як його логічне продовження, має всяку таку спільноту активних розробників, і його розробляють вони і зараз, тобто успішно, як бачимо, це все відбувається. Трошки про те, що це таке, ми можемо почитати на Вікіпедії, ну тут зовсім трошки. Цікавить те, що нас ліцензії цікавлять, чи є це вільне програмне забезпечення. І ми бачимо, що тут переважна більшість, якщо не всі, вільні ліцензії. От GPL, зокрема, MIT ліцензія, BSD ліцензія, також оця ліцензія від Mozilla, здається, так. Ну, все це вільні ліцензії, тому, в принципі, система підходить під наш канал. Не знаю, чи зможемо ми туди встановити гостєві доповнення і зробити нормальну роздільну здатність, але принаймні якось ми її оглянемо. На сайті тут трошечки так можна почитати додатково, що це таке. Завантаження трошки важкувато знайти, от воно справа згори. І звідси, от, будь ласка, вантажите ту варіацію, яка вам потрібна. Я завантажив дві варіації, завантажив оцю Live DVD і про всякий випадок мінімальний інсталяційний образ також DVD, якщо щось піде не так. І зараз ми з вами спробуємо запустити для початку оцей от 64-бітний DVD, Live DVD. Ну, щось все-таки от відбувається, дивіться, у нас з'явилося меню завантажувача, давайте вантажитись те, що нам пропонує воно. Типово, тобто завантажитися у режимі багатьох користувачів. Ну, бачимо Sun OS Release 5.11, версія і Lumos, тобто базується все це і OpenSolaris, і OpenIndiana, як наслідок, все це базується на Sun OS або на Oracle, як іще називали. Отже, тут нам пропонується обрати, я так розумію, мову. На превеликий жаль, не бачимо тут українською, тому обираємо англійську або просто тиснемо Enter. Це є типова відповідь, як ми можемо прочитати з діалогу, і чекаємо, як далі він завантажиться. Власне, чим цікавий OpenIndiana, взагалі вся ця лінійка? Тим, що вони дуже юніксові для поціновувачів Unix-систем. Буде певним цікавим досвідом з ними позабавлятися, не знаю, чи можна їх тримати як саме домашню операційну систему, мається на увазі, так, настільну і працювати. Але менше з тим, вона цілком собі придатна і навіть десь використовується в якихось тих чи інших проєктах, тому що вона є по юніксовому стабільною і зрозумілою, тобто з точки зору якраз юніксоїда. Логіка. Ну, у нас тут сяк так завантажилося маленьке віконечко. Стільничне середовище або Mate, або GNOME 2, скоріше все-таки Mate, більш сучасне. Ну що ж, давайте інсталювати. Звичайно, дуже маленьке вікно. Давайте ми спробуємо зараз змасштабувати це все. Перегляд, режим масштабування давайте увімкнемо. І зараз спробуємо розтягнути або отак от на повний екран клацнемо. Ну, воно ще страшніше, але давайте хоча б в такому вигляді встановимо це все діло, а тоді будемо думати, що ми насправді можемо зробити. Можливо, якось вийде прикрутити віртуальні драйвери. Ну, у нас тут починається процес установлення. От вітає нас установлювач. Дякує нам за вибір. Ми натискаємо просто далі. Обираємо той том, куди будемо встановлювати. Давайте не будемо руками розбивати на розділи, тому що я просто банально не вмію цього робити під OpenIndiana, під SunOS. Я не знаю, які розділи там мають бути. Це не Linux, це інша система, тому не підходить нам лінуксове розбивання на розділи. Буду використовувати Майстер, буду послуговуватися цим от інструментом. Тут зараз спробую обрати Київ. От він, на превеликий жаль, написано Київ, але, ну, здається, от виділився він, то я його обрав.
Йдемо далі. Тут зараз пробуємо знайти українську. Чи є така мова? Так, звичайно, є. Обираємо її і тиснемо далі. Давайте вигадаємо складний пароль для адміністратора. Справжнє наше ім'я. Хай буде user. Таке саме, хай буде ім'я для входу, тільки з малої літери, звісно, і пароль той самий складний, що і в випадку рута. Нас питають, чи згодні ми на внесення всіх оцих от змін в жорсткі диски, так, в партиції. Ми натискаємо інсталяцію і бачимо, що нам тут будуть показувати деякі картинки. На превеликий жаль, вони не зовсім, взагалі інсталятор не зовсім влазить, як ми бачимо, у вікно. Ну, можна все ж таки дивитися ці анімації. Єдине, що, щоб подивитися прогрес, треба гортати трошки вниз. Отже, тут у нас дякуємо за вибір OpenIndiana, рішення для дрібних підприємств, організацій, яке розробляється проєктом Illumos. OpenIndiana – це вільне програмне забезпечення, яке розвивається знову ж таки за допомогою спільноти, і воно є безкоштовним для використання для будь-яких потреб у будь-яких середовищах. І в тім числі на продукційних серверах, я не впевнений, як це перекласти. Тут я так собі міркую, будуть слайди, але ми не можемо їх перемикати. Чи можемо? Ні, все ж таки вони самі перемикаються, ми на це ніяк не впливаємо. Отже, отримання допомоги. Спільнота OpenIndiana – це прекрасне місце, де ви можете дістати підтримку спільноти операційної системи. Ми маємо списки розсилки також, тобто по емейлах, електронної розсилки, електронні листи і IRC-канал, IRC-чат. От адреса на списки розсилки, а от адреса для IRC, додавання в IRC-чат клієнт. Можна легко говорити зі спільнотою, виходити з ними на зв'язок, вирішувати якісь проблеми, які можуть виникнути під час користування системою. Зараз мені тут дзвонять, я повернуся, коли відповім на вхідний дзвінок. Встиг я повернутися на наступний слайд, не прогавив жодного. От у нас тут показують те, що є Вікіпедія про цей дистрибутив, так, про цю операційну систему з великою кількістю корисної інформації, в тім числі, значить, розроблений спільнотою перелік сумісності апаратних частин, тобто наскільки той чи інший апаратний компонент вашого комп'ютера підтримує OpenIndiana, чи зможе він працювати. Також там є відповіді на питання, які ставлять найчастіше, документація, інформація і інформація про розробку, про те, як брати участь в розробці операційної системи. Також тут є contributing, тобто, будь ласка, пожертвуйте, що називається. Я закликаю завжди на вільні проекти жертвувати гроші, тому що хлопці, от як тут написано, так, OpenIndiana – це продукт величезної роботи волонтерів. Якщо ви хочете підтримати проект, будь ласка, підпишіться на наш список розсилки або в наш IRC-канал, так, і члени ком'юніті вам допоможуть почати і так далі. Ну, словом, в будь-якому випадку рекомендується підтримувати проект, тому що люди дійсно багато працювали для того, щоб ми мали операційну систему. Вони об'єднані певною ідеєю, вони спільно її реалізують. Як на мене, це варте поваги і варте там копійок, які ви можете пожертвувати за виграшки, просто зайшовши на офіційний сайт, подивившись шляхи, якими можна здійснювати пожертву, ну і скориставшись відповідно одним з них. І зараз у нас, я так розумію, має бути так, останній слайд. І ще раз дякуємо за вибір OpenIndiana. Ми сподіваємося, що вам сподобається використовувати OpenIndiana. Якщо вам це сподобається, будь ласка, пишіть про це у блогах, у твітах і взагалі поширюйте інформацію світом. От, можна Twitter підписатися. І на сам кінець, будь ласка, повідомляйте про будь-які помилки от сюди. Тобто треба перейти сюди на цей от сайт. Ну, я поки ставлю на паузу, тому що, очевидно, з цієї шкали більше у нас не буде жодних слайдів, і повернуся тоді, коли інсталяція буде завершена.
Ну от нарешті закінчила система установлення. Тепер нам пропонується натиснути на клавішу перезавантаження машини. Єдине, що я хочу перед цим зробити, перевірити, чи демонтувався сам собою. Я тепер не знаю, як перемкнутися. Ага, отак ось. Чи демонтувався образ? Так, образ залишився. Ну, в такому випадку я його примусово демонтую. І натискаю перезавантажити тут, в цьому вікні. Що ж, зараз повернемося вже тоді, коли потрапимо в систему. Відбувається у нас тут певне завантаження, от, на превеликий жаль, якось це довгенько триває. От, виникає вже знайомий нам екран завантажувача. Тут просто натискаємо Enter. З'являється напис Loading Unix, тобто завантажується Unix. Ну, це не є звичайно AT&T Unix класичний, це, нагадаю, просто Unix-подібна операційна система, але так, від Unix тут, наприклад, більше, ніж у Linux. Це більш Unix-овий такий варіант операційної системи. Ну і BSD також, до речі, має трошки більше спорідненості з Unix, ніж Linux. Linux в цьому всьому взагалі найдалі, але це не означає, що він там поганий і так далі. Він просто трошечки далі відійшов від філософії батька Юнікса. Тут у нас якийсь процес відбувається. Поставлю, напевно, ще раз на паузу, бо він досить таки довгий. Ну, та от дивна задача, оця от 182, вона завершилася і зараз продовжується завантаження системи. Тепер уже, в принципі, знайомі нам рядки, які ми бачили під час завантаження лайв-образу. От я сподіваюся, що цей процес, який зайняв хвилини 3-4, от поки тут 182 добігло, він один раз відбувається при першому завантаженні. В іншому випадку кожен раз чекати це трошки марудно, тому що хочеться ж працювати якось. І от у нас з'явилося вікно введення логіну. Наскільки я пам'ятаю, у нас був юзер і пароль одиниця. От ми, власне, потрапили в систему. Я так розумію, що ми зараз перебуваємо так. Ми перебуваємо в своїй домівці. Тут у нас нічого немає. Давайте спробуємо запустити. Ага. Я так зрозумів, що процес завантаження не переривався. Я то зайшов зараз у систему. От, а графіка сама підтягалася і мусила підтягтися згодом. Ну, бачите, що зараз я трошки неправильно зрозумів все це. Добре, давайте іще раз зайдемо, хоча може зараз не пустити, тому що один сеанс уже працює в терміналі, в консольному вигляді. Але мені здається, все-таки воно нас пускає. Ну, я зараз змінив режим масштабування для того, щоб побачити, як все це буде виглядати на маленькому екрані, і зараз порівняти з великим. От таким зараз спробую. От режим масштабування. Ну, все-таки тут воно витягнене все більше, але краще видно на моніторах, на ваших у відео. Тобто там в це віконечко маленьке у вічко дивитися вам буде мало кайфу, тож давайте оглядати систему таким робом. Спробую зараз установити віртуальні драйвери, причому спробую це, що називається, в прямому ефірі. Для цього мені треба буде сюди встановити гостьові доповнення. Не туди, от так от. Значить, давайте спробуємо відкрити авторани. Будемо сподіватися, що поставиться гостєве доповнення. Ну, давайте спробуємо. Пароль, звичайно, один. Ага, як мінімум 6 символів, хай буде. Так, щось пішло не так. Давайте спробуємо ще раз. Я підозрюю, що нічого у нас не вийде. Де тут авторан був? От, власне, запустити ще раз. Ну, наприклад, мало би зараз пустити теоретично, так? Сорі, ну, не пускає чомусь. Не розумію чому. Давайте спробуємо ще раз з паролем одиницею, бо я рут-пароль все-таки. Ну, я не знаю в чому. Ага. Новий пароль. Добре, я зараз введу пароль, який, в принципі, використовував раніше як свій рут-пароль. Ну, зараз ми бачимо, що
Спроба встановити гостьові оновлення відбувається. Заблокувався дисплей дуже швидко. Можливо, навіть щось і вийде, знаєте, друзі. Ну, принаймні, дає надію цей от екран. Я тут не бачу трошки. Ну, от єдине, що тут failed to install VirtualBox X.org драйвери і Enter. Я не знаю, чи буде воно працювати. Давайте спробуємо запустити ще оце. Нічого не відбувається, тому що, очевидно, треба було зробити це від імені рута. Давайте спробуємо так зробити. Для цього, там, як він називався? Run as root, здається. Писуємо відповідну команду і, на превеликий жаль, нічого не бачимо, не працює. Ну, жити нам, як я розумію, без гостьових доповнень. Що ж, давайте роздивимося, що у нас тут є. На реальному залізі я не думаю, що великий шанс, що драйвери підхопляться і все буде нормально працювати. Найбільша ймовірність, що з коробки ваш комп'ютер буде працювати повністю, це на Linux. Трошки менша ймовірність, ну, суттєва, власне, менша ймовірність на BSD подібних системах. Ну а OpenIndiana взагалі ще, напевно, менш ймовірно, що конкретно ваше залізо підтримується цією системою. Тому я раджу вам все-таки ставити Linux, але у випадку, якщо ви хочете поекспериментувати, чому б зрештою не спробувати щось новеньке, так, якщо у вас є якийсь комп'ютер, який не використовується і так далі. Словом, давайте перейдемо до програмного забезпечення. У нас тут такий олдскульний вигляд всього цього багатства, мається на увазі графічне оточення. Це, скоріше за все, Mate. От зараз ми перевіримо. Це у нас Mate термінал, так, як я і сказав, графічне середовище Mate. Отже, відкриваємо меню з нашими програмами і дивимося. Під Accessories у нас таблиця символів, пошук настільниці, так. От менеджер архівів Ngrampa, стандартний менеджер архівів середовища Mate, Mate калькулятор, Mate показ шрифтів, Mate інструмент пошуку, Pluma – це текстовий редактор, найпростіший форк Gedit. До речі, здається, підтримує тут вкладки, як я зрозумів. Так, вкладки, власне, підтримуються цією версією. Це у нас версія Pluma 1.22. Далі у нас скріншот, утиліта для швидкого захоплення екрану. Звичайно, я цього зараз робити не буду. Графіка. Під графікою у нас лише дві програми, не густо. Це Око Мате для перегляду зображень. Так от воно виглядає, звичайна така програмка, не хитра, нічого складного в ній нема. І друга – це вибір кольору Мате, це кольорова палітра. Для чогось можна там дізнаватися коди кольору або кудись цей колір вставляти в якісь інші застосунки, ну і так далі. Інтернет. Інтернет у нас, по-перше, тут у нас є два сервери Авахі, так, браузерів для SSH і VNC, більше для професіоналів. Для звичайного користувача, звичайно ж, є Firefox. Зараз глянемо, яка версія Firefox, чи це вже Quantum, чи це щось більш таке застаріле, самому цікаво. Ну, а доки той завантажується, давайте глянемо, що тут ще є. Тут є утиліта Pidgin, інтернет-месенджер для того, щоб переписуватися з людьми, так, різні діалоги вести. Це, по суті, месенджер, який багато чого розуміє. Там і Jabber можна, і Google Talk, і так далі. Це у нас поштова програма Thunderbird, і Tiger VNC Viewer – це у нас для з'єднання з VNC сервером. Давайте спробуємо глянути, яка версія Firefox. Чомусь не хоче він відгукуватися на мій от запит зараз, не хоче. Ну, вже нібито зробилося. Версія вже видно, що не квантумна, це щось трошечки старше. Не пам'ятаю, як це робиться. Тут десь треба знайти. От тут, от About Firefox, і тут версія 52.9 ESR з довгою підтримкою, цебто. Причому 32-бітна версія, як нам щойно показала система. Це досить дивно. Давайте вийдемо звідси. Можливо, під час оновлення системи, якщо нам вдасться його здійснити, підтягнеться якась новіша версія цієї штуки. Отже, офіс у нас взагалі як такого офісу немає, є тільки. Перепрошую, дзвонять мені телефон, у мене зараз мушу відповісти. Щось, якийсь тариф є популярний. Всі дзвонять, всі дзвонять. Отже, у нас тут
Показчик документів та переглядач документів PDF-ка і словник мате. Програмування у нас тільки Glade, я не знаю навіть, що це насправді таке. Якийсь інструмент, ну, хто знає це, той, очевидно, ним так користується. Звук і відео. У нас брасеро для запису CD і DVD. CD Reaper навпаки для конвертування CD аудіо в MP3 і збереження на комп'ютері. І керування гучністю, графічний еквалайзер, який, як бачимо, у мене вимкнений звук, він нам ні до чого. Ну і власне системні утиліти. Тут у нас є наш файловий менеджер Кая. Дехто каже Каджа, дехто каже Кая, я схиляюся до Кая все-таки. У нас тут декілька каталогів є в нашому домашньому каталогу, тобто в домівці. У нас є тут, зокрема, от як бачимо, документи, завантаження і загальні речі. Ну, окрім того, є, я так розумію, всередині документів ще музика, зображення, шаблони документів і відео, тобто, по суті, все те, що в будь-якому Linux, тільки організовано тут трошечки інакше, бо оці всі теки в Linux, як правило, лежать безпосередньо в домівці. Файловий менеджер у нас Kaja або Kaia версія 1.22, тобто, очевидно, це є версія всього цього мате графічного середовища. Тут у нас, у місцях, у нас знову-таки домівка, швидкий доступ до місць у системі. От давайте зайдемо на файлову систему, подивимося, як вона виглядає. Ну, вона виглядає достойно, як будь-яка юніксова файлова система, за винятком окремих там суто притаманних цій системі, так, OpenIndiana каталогів, наприклад, от kernel, я не знаю, чи є таке в BSD, в тому ж, ну, в Linux я такого не бачив. Platform теж я не пам'ятаю такого. AirPool теж, можливо, десь він в одній з цих інших тег був захований, але так, що він лежав просто в корені, я такого не пам'ятаю. Ну і там ще, звичайно, багато мусило би бути прихованих, але щось я прихованих файлів тут не спостерігаю. Отже, нічого прихованого тут немає. В нашій домівці, до речі, теж має за логікою речей, так, є приховані файли з нашими налаштуваннями, в тому числі налаштуваннями bash інтерфейсу роботи з командним рядком. Ну, все, в принципі, схоже на будь-який Unix, так, на будь-який хто. Отже, у нас тут є система ще про Mate, можемо почитати 1.23 все-таки версія, тобто деякі компоненти трошки старші. У нас є тут також можливість прочитати про OpenIndiana, напевно, зараз, ні, я думаю, що відкриється зараз браузер, переглядач .NET, але відкрилося таке компактне віконечко з копірайтами за 2010 і взагалі рік. Показую, скільки оперативної пам'яті у нас є, саме стільки я виділив в цій системі, все правильно показується. Власне, що тут у нас ще? Давайте спробуємо встановити якісь програми, чи є у нас який-небудь графічний інтерфейс для встановлення програм. Я, звичайно, дуже сильно в цьому сумніваюся, тому що все-таки це така професійна більше система. Зверніть увагу, що тут в контрол-центр завезли навіть підтримки NVIDIA X-сервера. Дуже цікаво, насправді. Цікава особливість така. На жаль, я не бачу жодних якихось таких моментів з можливістю оновити пакунки графічної, так? На превеликий жаль, я не знайшов. Ну, тут є теми, всі вони приблизно однакові. Давайте подивимося на стільниці ще, які пропонуються. Ну, стільниці переважно от, з проекту Mate, за винятком цієї стільниці, яка використовується типово. Тобто, тут не такий вже і значний вибір для кастомізації. Дуже прикро, що ми не можемо встановити. Напевно, я все ж таки тут не дочитав. Може, воно тут є. Я якось перестрибнув, одразу сюди побіг, я про System Tools забув абсолютно. Отже, у нас тут Avahi ZeroCom Browser, у нас тут Device Driver Utility, тобто робота з драйверами, у нас тут Gparted є, що дозволяє використовувати цей дистрибутив як таку собі Rescue CD, що називається порятунковий образ для врятування чинної системи, роботи з жорстким диском іншої системи тощо. Тобто у нас тут Manage Printing для керування принтером. Очевидно, це якийсь певний місцевий аналог CAPS. А це він і є. От я наводжу, бачите, і написано CAPS. Ну, в принципі, його піктограмка міг здогадатися. Тут у нас використання жорсткого диску. Бачимо, що використовується 5,9 ГБ.
Давайте відкриємо, знаєте що? Відкриємо Gparted і давайте спробуємо все-таки подивитися, скільки і якого простору займає система, тобто як вона розподілила розділи на диску для себе. Просто це дуже цікаво, я неправильний пароль вбив випадково, зараз спробуємо ще раз. Як вона розподіляє, чи є такі якісь відмінності від Linux того ж таки, просто як розподілений на жорсткий диск. Отже, він сканується, тим часом я ще подивлюсь, що у нас тут. У нас тут є монітор системний, ми ще глянемо на нього зараз, просто у мене зараз запущена інша програма, не хочеться. Вона дасть похибку на використання оперативної пам'яті. Є термінал Mate, вже бачили ми його. Статистика використання живлення для портативних, в тому числі комп'ютерів, корисна річ. І Xterm, ще один емулятор терміналу, стандартний Xorg-івський. Отже, як у нас розбите все? У нас 7-8 МБ по факту чомусь взагалі ніяк не розбите. Ну а тут просто суто в Solaris файловій системі розбито все в одному розділі. Хтось ломиться в двері, тобто я знову на паузу ставлю і тоді повертаюся, тоді вже будемо висновки робити. Власне, додому повернулися один з моїх родичів, заходили додому, двері були зачинені, подзвонили в двері. Тому якщо почуєте гавкотіння собаки, не звертайте особливої уваги на це все. Це просто пес. Радіє, що всі вдома, скажімо так. Отже, у нас тут, в принципі, немає жодного інструменту графічного для того, щоб встановити пакунки. Я зараз планую подивитися в інтернеті, як це робиться взагалі. Знайшов я деяку інформацію. Очевидно, використовується тут менеджер пакунків, старий добрий ПКГ. Єдине, що я не пам'ятаю, як з ним правильно поводитися. Давайте спробуємо згадати, як це робиться. На превеликий жаль, я так не згадаю відразу. Здається, отак оце нам виводиться доступний репозиторій. От він, власне, один, так? І де він розташовується. Тепер нам якимось чином треба оновити це все діло. Тобто, як це все робиться? Можливо, апдейт. Давайте спробуємо sudo pkg update. Ага, автозаповнення не працює, і здається, тут треба ще вписати accept, тобто погоджуватися з усіма питаннями, які буде ставитися система. От таким чином. Ну, жодних оновлень немає, тобто трошки все-таки застаріло у нас, як бачимо, система. Ну, давайте спробуємо щось встановити. PKG install screenfetch той же. На жаль, табуляція не працює, тому я навмання фактично. Ну, немає такого кандидата, так, для встановлення. Давайте спробуємо pkg install neofetch. Можливо, я щось неправильно роблю і не так це все встановлюється. Давайте спробуємо LibreOffice. sudo pkg install LibreOffice. Отак от воно, здається, пишеться. Навіть LibreOffice не встановлюється. Як щодо sudo pkg search office, чи буде відбуватися пошук по пакетах? Так, у нас є якийсь от пошук. Зверніть увагу, що ну просто тут немає такого широкого вибору програм насправді. Як Numeric є для роботи з таблицями, і фактично все. Тобто, сяк-так притомного текстового редактора я тут взагалі не бачу навіть. Тобто текстові документи ну ніяк не вийде працювати з ними. Це трошки дивно. Давайте спробуємо вийти в інтернет з нашого браузера 52-ї версії і подивитися, чи є якісь пакунки, які можна було би завантажити чи скомпілювати якось безпосередньо тут у системі. Тому що мені не дуже подобається така ідея, коли немає фактично ніяких програм. Зараз я трошки пошукаю і тоді повернуся до вас. Я знайшов тут якісь мутні інструкції, які радше стосуються на Solaris OS, але вони, в принципі, можуть нам підійти теоретично. Зверніть увагу, що так, тут локал-хости відрізняються от в самих репозиторіях і в тих, відповідно, командах, які нам потрібно дати. Ми можемо спробувати, звичайно, обидва репозиторії, але ну тут ще OpenIndiana Hipster, чи це підходить нам взагалі, я не зовсім розумію, це взагалі стара четверта версія насправді.
яка версія системи у нас тут. Давайте ще раз глянемо. Просто Open Indiana, тобто не написано, яка саме версія системи. Може, в ліцензії це є. Open Indiana Project. На превеликий жаль, я навіть не знаю, яка у нас система. Ну, давайте думати, що це у нас принаймні найостанніше, що є тут. Тобто давайте спробуємо скористатися командою от такою, яка підходить для 11.4 бета. Чому б зрештою і ні? Ми виділяємо це. Не зважайте, що пес гавкає, теж трошки збиває мене. І вставляємо, я так розумію, сюди. І я не розумію, чи оцю от останній рядок оцей теж треба туди вставити. Ну, давайте вставимо от таким чином. Будемо зважати на те, що це може бути і якийсь спеціальний репозиторій. Ну, давайте попробуємо те саме sudo виконати. Звичайно ж, я забув про sudo. Нібито щось от зараз відбувається, зверніть увагу. Кешуються якісь каталоги. Зараз цілком очевидно, ну, нібито воно закінчило. Жодної помилки воно принаймні не вибило. Давайте спробуємо встановити LibreOffice такою от командою. Звичайно, від sudo її треба виконувати. Забув писати теж. Чому би ні? Може, у нас зараз буде LibreOffice, може, ми зможемо користуватися. Як бачимо, щось все-таки відбувається. Сподіваємося, що зараз не виб'є ніякої помилки. Ну, не зовсім я розумію. Значить, не підходить, можливо, нам репозиторій, друзі. Не підходить нам репозиторій. Як видалити репозиторій, я, звичайно ж, знати не можу. Давайте просто спробуємо встановити старшу версію. Чи то пак не старшу версію, а встановити додатковий репозиторій для версії, яка там теж підтримується. Просто я конкретно от не знаю, яка, може, треба глянути, там я не знаю. Якась така команда. Немає версії. Ну, ScreenFetch немає, uname, ей, дасть нам просто ядро. 5.11 Lumos, ну тут теж немає жодної інформації про конкретну нашу версію. Чомусь зараз інтернет ще припинив працювати. Давайте спробуємо взагалі в іншій вкладці це відкрити. Ну, а я поки на паузу піду. Ну, словом, так воно і не відкрилося. Я чекав цілу хвилину, я готовий до висновків. Доладність дистрибутиву, це мінімальний юніксовий дистрибутив для поціновувачів Unix, які точно знають, чого вони хочуть, і вміють добре працювати з Unix-подібними системами, які хочуть майже чистого Unix, от, будь ласка, вам Open Indiana. Трошки застарілі версії програм, і немає таких суто користувацьких програм, як Office притомний, як провадити на тих таких малих установах, підприємствах діяльність, я не зовсім розумію, при тому, що ще тяжко встановити офіс. Ми намагалися з репозиторіями почеклувати, ніяк воно не хоче встановлюватися. Давайте apt-install пишу, pkg install -v, ще раз просто LibreOffice напишемо, можливо, щось станеться. Ну, взагалі немає такої інтуїтивності, як хотілося б, так, і на превеликий жаль, досить тяжко працювати. Тому десь доладність на п'ятірочку, не більше. Це дуже мінімалістичний дистрибутив, без зайвостей для тих, хто точно знає, чого хоче. Дружність до новачка, до користувача взагалі, ну, з одного боку, досить висока, тому що графічне середовище Мате саме по собі сприяє такому дружньому спілкуванню з системою, а з боку іншого, це все-таки Unix серйозний. І тут уже не Linux, це забавки закінчилися, називається, тут все по-серйозному. Тому тут інакші принципи, і спершу можна не розібратися, легко там забити собі баки і так далі. От ми зараз так і не змогли впоратися з репозиторіями, хоча деякі команди, я думав, що я пам'ятав, але як виявилося, вони тут ні до чого не пасують, і тут є певні свої особливості, на які потрібно зважати. Тому дружність до користувача також на п'ятірку за десятибальною системою
Я думаю, це буде виправдано. Перспективність, ну тут вища оцінка 8, тому що проект OpenSolaris не помер, як бачимо, він розвивається. Якщо він розвивається, це комусь потрібно, хтось цим користується. Якщо існує спільнота, значить є підстави для існування самого дистрибутиву. І оскільки виходять ці от випуски в жовтні, там попередні, там, здається, в липні виходив, чи коли. Оскільки вони виходять, то немає підстав говорити, що воно от-от гігне. Інше питання, наскільки воно взагалі потрібне, його існування доцільне в сучасному середовищі. Може, я чогось не знаю, може, на якихось серверах чи в якихось вбудованих системах це прекрасно працює, але ну, на десктопі, на робочій станції воно працює, м'яко кажучи, так собі, я передбачаю великі дуже проблеми з драйверами. Ну і загальне враження у мене радше позитивне, ніж негативне. Це все-таки спеціальний дистрибутив. Це все-таки не іграшки, знову таки. Я б на 8 би загальне враження б оцінив, при тому, що це у нас не Linux, це Unix, чистіший такий, ближче до саме Unix, як батька цих всіх наших улюблених вільних систем. Довго дуже вимикається. Ну і забули ми глянути, скільки споживає оперативної пам'яті, але це, в принципі, не настільки принципово. Давайте просто закінчимо сеанс машини і, власне, на цьому закінчимо наш огляд. Отже, дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Ставте вподобайки або зневажайки. Пишіть, що конкретно не сподобалося, що варто виправити. Спасибі всім, хто є зі мною. Для тих, хто зацікавлений, можете зробити невелику пожертву особисто мені. Половина з неї піде туди, де гроші зараз найпотрібніші у нас. Всю інформацію можете дістати з опису до цього відео. Також в описі є посилання на завантаження дистрибутиву Open Indiana, а точніше на офіційний сайт проєкту. Якщо вам для чогось буде це потрібно, будь ласка, ходіть, вантажте, дивіться. Все для вас. Спасибі вам за увагу і зовсім скоро почуємося. До наступних зустрічей.